21-ю річницю незалежності України Олександрівський район зустрів як ніколи гучно. Центральний майдан райцентру майорів прапорцями з державною символікою, кульками та святково вбраним людом. Завдяки підтримці громадської ініціативи Олексія Азарова «Наш регіон» до Олександрівки організували підвезення людей ще й з навколишніх сіл. За свої 30 літні повні. Что был такой размах, это впервые, это очень радует. Надеемся, что в будущем будут проходить такие праздники. Это и для детей радость. Я верю в то, что это будет доброй, здоровой традицией для жителей нашего района. Потому что это селяне, и мы того заслуживаем. На головній сцені відзначили еліту краю. Від вчителів української та російської мов до держслужбовців, інженерів та трактористів. Всі вони отримали відзнаки від громадської ініціативи «Наш регіон» та райдержадміністрації. Залишиться пам'ять про цей день і в школярів Олександрівщини. Віднині учнів Новостепанівського та Новоолександрівського виховних комплексів возитимуть нові шкільні автобуси. Врешті громада почала відчувати рух до кращого. Я все-таки дитя тої епохи. Ну, я так думаю, я надіюсь і уверена, що все-таки ми йдемо к лучшому. Родзинкою свята в Олександрівці став виступ народної артистки України Ірини Білик. Зірка приїхала на запрошення громадської ініціативи «Наш регіон». Мені дуже хочеться, щоб таке сонце над Україною світило кожен день. Наверное, це все-таки ваші щасливі серця і ваші щасливі улыбки. Слов'янський район за розмахом урочистостей не відстав від Олександрівського. Головну сцену розташували в селищі Черкаське. У нас є будущее, і у кожного з нас є будущее. У нас тут ремонти, дорог, мостів, школ, дуже багато зроблено, але в планах ще більше зробити. Адміністрація Слов'янського району активно впроваджує в життя соціальні проекти. Недарма на святковій сцені директори Малинівської та Прилеснянської шкіл отримали ключі від автобусів. Ірина Литвинова, директор Прилеснянської школи, не приховує радості. Тепер 60 учнів комфортніше потраплятимуть на уроки. У нас був временний автобус, який предоставила нам шахта Засядька. А зараз, в зв'язку з тим, що в шахті Засядька серйозне положення, ми їм вернули його. І от дождались, наконец-то, все собственне. День Незалежності гучно відсвяткували і в Миколаївці. Сюди «Наш регіон» запросив зірку Євробачення співачку Міку Ньютон.